Всем привет, таки. Это мое уже новое видео. Так, у меня есть большой ящик, и я включу камеру. Думаю, кто звонит. Ставьте лайк и не забудьте подписаться. Так, и... Давайте. Так. Технический боец. Третий. Так. Поставила лайк. Ну и мне пенка была. Еще не забудьте подписаться. Так, зараз на неї розіграємо. Так. О, нарешті, нарешті. Так, мені вчора випав містер Пі. Ні-ні. Епік. Зараз будемо дивитися, що ми. Може виграємо топ-1. Ну, хоча тут боти грають. Я ще професіонал. Баночки там збираю. Так, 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 так. Ого, три сейф. Так, я зараз. Опа, опа. Я думав, Амбер. Ну, Пен теж нормальний. Гайки больно б'ють. Да, приколи мене не смішні. Опа. Так, ну тут стопудняк, стопудин. Стоп-то. Тарам-парам-парам. Стопудин за мужем. Ну да. Ну шо ж. Спасибо вам за видео. Забудьте поставить лайк за пан. Подписаться, что вам тоже так везло. Ну шо ж, заново был я. Монстр 228. Окей. Всем удачи. Всем.